Чи не виглядає так, що власне стало більше російських загарбників, нелюдів на території власне Луганщини, бо їх перекинули з Херсонщини? Ну, ви знаєте, не з Херсонщини, а з Білогородщини їх перекидали, тому що Херсонщина залишається для нас теж таким важливим напрямком, і росіяни це прекрасно розуміють. Тому більшість частин перекидається, і це логічно, саме з Білогородської області, тобто з території Російської Федерації. Плюс проводиться додаткова мобілізація в так званій Луганській Народній Республіці, і в бій кидаються непідготовлені резерви. Фактично, як гарматне м'ясо. Тобто збільшення кількості особового складу здійснюється за рахунок саме цих напрямків і цих підрозділів. Чого я запиталась власне за Херсонщину, тому що наші війська українські, наші хлопці йдуть в контрнаступ там, і я думала, що можливо це якось взаємопов'язано. Ну, власне, ні, на цьому етапі не пов'язано, тому що відстані надзвичайно великі для російської логістики, тому їм недоцільно і немає можливості перекидати підрозділи з Херсонського напрямку на Донецький або Сєвєродонецький напрямок. Тому так, наші хлопці прориваються, наші підрозділи здійснили контратаку і захопили певний плацдарм на лівому березі річки Інгулець. Вони цей плацдарм отримують, і цей плацдарм надзвичайно важливий. Ми тіснимо противника по всіх напрямках, і ми завдаємо йому артилерійських ударів. Тобто там йде своя битва, і ще до кінця не зрозуміло, чим вона завершиться для росіян. Вірніше, зрозуміло, чим вона завершиться, в принципі, для росіян. Але наші підрозділи там зараз намагаються скувати противника і не дати йому можливість ані здійснити маневр, ані перекинути кудись сили. Підірване місце сьогодні між Миколаївською і Херсонською областями. Що це означає? Що загарбник намагається втекти? Ні, навпаки, підірване місце в населеному пункті Давидівброд. Це міст, який знаходиться за спиною нашого плацдарму. Тобто, таким чином противник намагається відрізати наші підрозділи від лінії постачання. Ну, там знаходяться досить специфічні підрозділи, тому для них це не буде великою проблемою. І я думаю, що переправа буде налагоджена для наших хлопців, які там закріпилися. Знаєте, також стало вже сьогодні відомо про те, яке озброєння буде у новому пакеті від Сполучених Штатів Америки. Давайте на графіці прошу зараз показати. Отож, яку зброю очікує Україна від США у новому пакеті? Реактивні системи залпового вогню великої дальності, ще одні просто там різні марки, реактивні системи залпового вогню ще одної великої дальності, високомобільні артилерійські ракетні системи, додаткові ракети «Джавеліни», контрбатарейні та протиповітряні радіолокаційні системи, переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вертольоти Мі-17 і тактичні автомобілі. Пане Сергію, ну чи не намагаються якось росіяни зараз реагувати на цей пакет санкцій, про який, звичайно, що просять українці своїми ядерними навчаннями? Ні, жодним чином ви розумієте, що вони не розглядають, як то кажуть, в єдиному масштабі ядерні навчання із так званою військовою спеціальністю, спеціальною операцією, в українських наших теренах. Тому це більше, знаєте, така показова діяльність для того, щоб лишній раз погрозити світові ядерною дубинкою, але для нас воно не має ніякого значення, в принципі, як і для Америки, тому що, будемо відверті, Сполучені Штати і союзники по НАТО, вони цілком усвідомлюють можливості так званого ядерного щита Росії. Ну і адекватно на це реагують. І ця адекватність якраз виражається в тому, що, як ми бачимо, нам продовжують поступати вже більш і більш продвинуті системи, і з того переліку, що ви назвали, ми бачимо, що превалюючою є вже передача саме систем залпового вогню, яка забезпечить нам більш ефективне ураження противника на більшу глибину його бойових порядків. Яка це відстань? Про яку відстань ми говоримо? Ну, ви розумієте, тут дуже важко сказати, тому що тут у вас вказана система залпового вогню великої дальності HIMARS. Ну, треба розуміти, що HIMARS, ви, як
цю систему в двох варіантах. Є так званий модуль залпового вогню на 6 пускових, і є модуль однієї ракети. Так от залповий вогонь за різними модифікаціями може бути від 25 до 40 кілометрів. А якщо ми говоримо про пуск однієї ракети, то ця ракета може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Тому тут поки що ми не бачимо, знаєте, як українці люблять, коли я помацую, тоді можна буде зробити висновки. Але навіть то, що якщо ми припустимо, що нам дають системи, які будуть бити до 70 кілометрів, це дуже серйозна допомога для нас, тому що ми розуміємо, що якщо на тактичному рівні росіяни більш-менш вчаться, вони вже не зосереджують такі масовані сили та засоби, то на оперативному рівні вони такі продовжують зосереджувати і великі запаси озброєння, і бойової техніки, і матеріальних засобів, і боєприпасів. Тобто ми зможемо вражати їх на більшу глибину, не наражаючи на небезпеку наші війська, що так само дуже важливо. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба раніше заявив, що кількість важкої зброї – це єдиний пункт, за яким Росія перевищує нас. То чи можна говорити про те, що коли ми отримуємо саме цей пакет допомоги від Америки, то ситуація на фронті з української сторони покращиться? Вона покращиться, але поки що якісних змін не відбудеться, тому що треба розуміти, що Росія просто арифметично має більшу кількість одиниць такої зброї, і навіть передача нам вказаних видів озброєння поки що на цьому етапі не дозволить нам якісно змінити ситуацію. Вона може її покращити суттєво, ми більш ефективно можемо використовувати всі наявні сили та засоби, але говорити про те, що відбудуться суттєві зміни після передачі одного такого пакету, ну просто неприпустимо. Дякую вам за детальну розмову. Сергій Грабський, полковник запасу ЗСУ, співзасновник Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій», військовий експерт, екс-учасник міжнародних місій в Косово та Іраку був з нами на зв'язку.